Одеса увійшла до 200 найкращих міст за індексом якості життя. Українська перлина біля моря посіла 195-ту позицію у рейтингу від сервісу NAMB. Таким чином Одеса випередила Баку, Новосибірськ, Гонконг, Делі та мрію Остапа Бендера Ріо-де-Жанейро. А ось найкомфортнішими містами світу визнані австралійська Канберра, голландська Ейндховен і американська Ролі. До рейтингу також увійшли ще 4 українських міста. Львів на 175-й позиції, Київ 193-й, одразу за Одесою Харків, Дніпро на 201-й позиції. Під час формування індексу враховувалось 8 показників: купівельна спроможність, вартість нерухомості стосовно прибутків населення, безпека, охорона здоров'я, вартість життя, час руху транспорту, забруднення та клімат.